випускник Володимирецького районного колегіуму. З вами в студії Жучка Іван та Доля Юлія. Четвертого квітня, згідно плану навчально-польових зборів, вчитель предмету захист вітчизни Мілоста Оксана Арсентівна провела для дівчат практичні заняття з надання медичної допомоги. Юнаки у ході зборів відпрацювали питання тактичної підготовки, навички з рукопашного бою та вправи з різними видами зброї за участю представників військової частини 3045 Національної гвардії України міста Вараж. Декади мистецтва 25 квітня у колегіумі були проведені майстер-класи. Школярі перших шостих класів малювали малюнки на асфальті з теми «Моя Україна» та провели парад афоризмів про музику на уроках мистецтва. До 2 травня відбувся творчий кавер-вечір «Тріо Санрайз». За участю лауреата всеукраїнського конкурсу «Яскраві діти України» Гарбарчук Світлани, переможця всеукраїнського конкурсу «Твій шанс» Дмитра Орешка та призера всеукраїнського конкурсу «Мама на весна» Анни Кремес. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце болем. Одна з них – 26 квітня, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. У колегіумі були проведені виховні заходи на тему «Чорнобиль немає минулого часу». Учні підготували виставку малюнків на тему Чорнобильської трагедії. А на уроках історії учні переглядали відеофільм про ліквідацію аварії на ЧАЕС. 26 квітня в рамках декади мистецтва була організована персональна виставка художніх робіт учениці 8-го Б-класу Анастасії Михновець. Вихованці гуртка «Юний пластун» провели майстер-клас писанкарства та ознайомили учнів з технікою створення писанок, а в бібліотеці закладу була створена виставка літератури з теми «Народні ремесла». Травня у колегіумі завершилася декада мистецтва та розпочалася декада патріотичного виховання. В рамках двох декад відбувся творчий концерт мистецьких колективів колегіуму, під час якого директор Анатолій Федорович Остапенко нагородив вокалістів закладу та учасників зразкового хореографічного колективу «Весняночка». П'ятого травня учні та вчителі колегіуму брали участь у районних урочистостях з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Учнями 3-8 класів була організована почесна варта біля монументу матері вітчизни. Учні військово-спортивного профілю колегіуму, військовослужбовці військової частини номер 3045 Національної гвардії України, члени патріотичних об'єднань «Джура», «Захисник України», «Пластуни», «Оркестр барабанщиць», випускники 9-11 класів та кращі спортсмени нашого закладу були учасниками годинки. Дякуємо всім за активну участь у святкових заходах. Thank you.
Альонку Костю і троє дівчат. На цьому у нас все. Більше новин на нашому сайті. Дякуємо, що були з нами. До побачення!